За даними Всесвітньої організації здоров'я, ліків від коронавірусу COVID-19 поки не існує. Втім, на прилавках дніпровської аптеки з'явилися флакони із назвою «Антикоронавірус». Фейк чи панацея? Давайте перевіримо. Прийом журналістів 9 каналу був не надто теплим. У вас засіб є антикоронавірус. Немає? А ви можете пояснити, що це саме? От подивіться, подивіться. Я дивлюсь. А що це саме? Я не знаю. Так. Я вам можу сказати, якщо у нас немає того, такого препарату. Пояснень дочекались від представника аптеки Сергія. Той розповів, що антикоронавірус – це гомеопатичний засіб, який продавали днями в аптеці. То був гомеопатичний лікарський засіб на основі лікарських рослин, настоянок. Це для людей, які лікуються гомеопатією. Лікарі, у свою чергу, стверджують, гомеопатія – недоказова медицина. Ці препарати не довели свою ефективність під час досліджень. Медики радять користуватися тільки перевіреними ліками. Якщо виникають сумніви у походженні препарату, в аптеці можна запитати дозвільні документи на реалізацію того чи іншого товару. В нормальних країнах Європи та Америки, де існує доказова медицина, гомеопатичні, будь-які гомеопатичні препарати не використовуються в роботі лікарів, тому що вони не доказали свою ефективність під час наукових досліджень. Тобто лікарський засіб, в даному випадку гомеопатичний препарат, і на там тисячах людей проводиться дослідження, чи дійсно вона допомагає, чи не допомагає. Тому встановлено вже давно такий факт, що гомеопатичні препарати не допомагають. Якщо в аптеці запитати дозвільні документи на реалізацію цього препарату, назвемо його так, то виникнуть певні питання, тому що для будь-якого лікарського засобу, який використовується на території України, повинен бути сертифікат і купа інших документів рівня Міністерства охорони здоров'я щодо дозволу використання його як лікарського засобу або хоча б як біологічна активна домішка. Також на препараті не було вказано, який тип коронавірусу він має лікувати. В аптеці погоджуються, назву обрали некоректну і, як стверджують, вже зняли товар із продажу. Це була необ'єктивна назва, його зараз у нас немає. Ми його зняли з виробництва, він разово був виготовлений за індивідуальним прописом лікаря-гомеопата. Стас Коновалов, Дмитро Большак, новини 9 каналу.